Українці можуть безкоштовно лікувати безпліддя. Новий пакет лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій додано до програми медичних гарантій. Це фантастична річ, що наша держава знаходить кошти і можливість і фінансувати таку важливу проблему. Знаєте, що мільйони українців роз'їхалися, мільйони залишилися, і народжуваність стрімко падає. Разом з тим, фінансування такої допоміжної програми наближає нас до інших країн Європи. Не гайте час, звертайтеся в обласний центр планування сім'ї напряму або до свого акушер-гінеколога і використовуйте можливість, надану державою. Демографічна ситуація Україні бажає кращого. Її ще більше ускладнила війна. Враховуючи нагальність цього питання на лікування безпліддя, держава передбачила цьогоріч понад 1,8 мільярдів гривень. Отримати послуги лікування на цей рік має можливість 30 тисяч пацієнток. З 30 тисяч пацієнток, які мають можливість отримати дані послуги, отримали тільки 346 пацієнток. Але радує те, що вже 130 жінок на сьогоднішній день народили. Якщо взяти статистику попередніх років, то це стільки за рік по всій Україні народжувало на протязі року. Зараз ми маємо 8-й місяць. Ця статистика, я сподіваюся, буде покращуватися. За один цикл штучного запліднення держава сплачує понад 60 тисяч гривень. 18 українських клінік уклали відповідні договори з НСЗУ та вже працюють за цим пакетом послуг. На Закарпатті наразі таких клінік ще немає, але жителі краю можуть скористатися пакетом послуг, приміром, у Львові. Що мені дуже приємно, це те, що я бачу в переліку тих клінік, заклади, приватні заклади, які є на ринку послуг понад 20 років. Тобто це є клініки, які мають стійку репутацію. У програмі протипокази зведені до мінімуму. Що ж потрібно, аби отримати безкоштовне лікування безпліддя? Маршрут такого пацієнта абсолютно звичайний. Пацієнтка може звертатися до свого лікуючого лікаря, може звертатися до сімейного лікаря, які створюють її направлення, до акушер-гінеколога. І вже акушер-гінеколог, який буде в складі консиліуму, в закладі охорони здоров'я, створюють висновок цього мультидисциплінарного консиліуму, затверджують його медичним директором, і така жінка має право, маючи на руках уже все обстеження, має право звернутися в найближчу клініку на вибір. Раніше були покази 3-4 роки непліддя для звернення за допоміжними репродуктивними технологіями. Сьогодні в наказі обозначено 1 рік. Дуже звели до мінімуму протипокази і дуже розширили покази. В уряді розраховують, що таке рішення дасть можливість народитися більше ніж 10 тисяч маленьким українцям щороку. Наразі 5 закарпаток пройшли онлайн-консультування. Ще одна невдовзі отримає лікування. Варто додати, медичний заклад гарантує конфіденційність лікування.